перше, водопостачання, водовідведення надається цілодобово, все без змін, комунальне підприємство працює, незважаючи на осінньо-зимовий період. Теплопостачання у нас також подається по всьому місту, бувають незначні пориви. Зокрема, було запитання під анонсом, що на мікрорайоні РПЗ відсутнє теплопостачання. Ну, хотів би запевнити, що це неправда. У нас позавчора єдиний був порив на вулиці Мазура, 18, до будинку мережі ОСББ, але вчора спільно Теплокомуненерго з ОСББ усунуло даний порив і теплоносій подається. Якщо у вас прохолодно, можливо, у будинку, звертайтесь до голови ОСББ, до свого, тому що не всі будинки відкриваються на повну потужність, теплоносій подається згідно графіку, тому, можливо, у вас проблема, зокрема, в вашому квартирі або в вашому під'їзді, але теплоносій у нас подається на всіх котельнях, і скарг і зауважень, крім цього питання, до цього часу у нас не було. Підприємство СКП «Комунальник» займається сьогодні вже утриманням доріг в зимовий період. Вчора у нас був невеликий сніг, на ніч мороз, тому спрацювали, скажімо так, позитивно комунальне підприємство. Були посипані аварійні участки і ділянки доріг нашого міста. В іншому сміття вивозиться згідно графіків. Зауваження, думаю, ні в кого немає. Призупинені роботи, повторюсь, по усуненню аварійної ямковості. Так, дійсно, у нас продовжуються роботи по капітальним, ті, що не завершені. Це вулиця Богдана Хмельницького. Було запитання, що по вулиці Мічуріна роботи йдуть, а по вулиці Захисників України не йдуть. Дійсно, підготовчі роботи йдуть по вулиці Мічуріна. Там різні підрядники, по Захисників України і по Мічуріна. Ми все ж таки хочемо завершити роботи і по Захисників України, і по Мічуріна, і по Богдана Хмельницького. Ті, які не завершені, у нас ще попереду місяць часу. Я думаю, що якщо нам дозволить погода, ми обов'язково завершимо дані роботи. І ще одне запитання було з приводу водопостачання, водовідведення, зокрема, як нараховується плата за воду, якщо відсутня повірка. Якщо планова повірка, то нараховується протягом 30 календарних днів по середньому споживанню води за 365 днів. Після 30 календарних днів нараховується по нормі споживання на кількість людей, які прописані в даній квартирі або в даному домоволодінні. Якщо повірка давно вже просрочена, не планова, тому нараховується по нормі, по кількості прописаних осіб. Всі запитання ви можете звертатися до КП «ВодГЕО», абонентські відділи. До речі, мені сьогодні сказали, що багато скарг на те, що під час повітряної тривоги не працює абонентський відділ. Ну, то я хочу зауважити, що це правда і це, на мою думку, правильно, тому що у нас безпекова ситуація в країні. У нас діти не навчаються під час повітряних тривог, банківські установи не працюють під час повітряних тривог. Те, що ми там розслабилися в нашому мирному, спокійному місті, завдячуючи Збройним силам України і силам оборони, це не значить, що потрібно нехтувати повітряними тривогами. Тому, будь ласка, закликаю всіх. Це не те, що там скарга на абонентські відділи, що не працюють під час повітряних тривог. Закликаю всіх перебувати в укриттях і в безпечних місцях під час повітряної тривоги, в тому числі працівники КП «ВодГЕО» дотримуються чинного законодавства, зокрема, не працюють абонентські відділи. Запитують, чи будуть нові камери, які встановлені по місту, з них зніматись показники, присилати штрафи за непристебнуті ремені безпеки, мабуть, в машині? Я скажу так, що наш обов'язок і наше зобов'язання було встановити камери. Ми встановили камери, у нас безпечне місто. Зараз в тестовому режимі, повторюсь, воно працює. Ще не всі камери встановлені. Дана інформація буде на сервер передаватися в Нацполіцію, а Нацполіція вже буде приймати рішення, до чого і як застосовувати і притягувати до відповідальності. Даний сервер у нас стоїть в нашій комунальній установі, скажімо так, не буду озвучувати, і він автоматично буде передавати інформацію в наш відділок Нацполіції, в обласний відділок Нацполіції, а поліція відповідно буде реагувати. На що вона буде реагувати? Ну, життя покаже. Я думаю, практика в нас покаже те, що будуть фіксуватися правила, порушення правил дорожнього руху, це однозначно. Після запуску цієї системи у нас буде проведена
масштабна розширена нарада з представниками Нацполіції, там вже будуть прийматися рішення відповідні, за що і як. Я хочу зауважити, що в нас багато камер стоїть, які фіксують номери автомобілів, які фіксують обличчя людей, які їдуть в автомобілях. Тому камери будуть фіксувати все, тому прошу дотримуватися порядку і правил дорожнього руху всіх водіїв і пішоходів нашого міста. Прошу дотримуватися всіх містян правил благоустрою нашого міста, не виносити в несанкціоновані міста збору тверді побутові відходи і залишки рослинності. Тому що за це буде після запуску системи безпечного міста обов'язково будуть складатися адміністративні протоколи і накладатися штрафи на порушників правил благоустрою та правил дорожнього руху. А чи швидкісний режим будуть ці камери відкривати? Обов'язково. Будуть. Не всі, але деякі будуть обов'язково фіксувати. Минулого разу теж питали про 28 червня по освітленню. Напряму треба звертатися ще в комунальник, чи достатньо звернення до вас? Ви можете звернутися. Я поставив завдання в комунальник. Якщо буде письмова заява, вона обов'язково попаде в роботу. І, до речі, ще було одне запитання, забув відповісти під прямим ефіром. Освітлення проїзду між вулицею Богдана Хмельницького та Захисників України. Сьогодні я профільному заступнику поставив завдання включити в нас план роботи на наступний рік. Так, дійсно, там за радянського часів, напевно, було там освітлення, там відсутній кабель, відсутній СІП, фонарі там стоять старі. На наступний рік ми включаємо в план роботи. Я думаю, в наступному році весною і влітку ми відновимо дану ділянку дороги, зокрема зовнішнє освітлення на цьому проїзду. Щиро дякую всім смілянам за витримку, за підтримку Збройних сил України, за волонтерський наш рух, за те, що ми невпинно допомагаємо, за те, що ми підтримуємо Збройні сили України, це і підприємцям нашого міста, тому що завдячуючи їм були закуплені для підрозділів протиповітряної оборони нашої області пікапи. Вже на сьогоднішній день їх там 3 ми передали, 2 зараз ще в роботі. В загальному за цей місяць ми передамо 5 пікапів. Завдячуючи нашим підприємцям, закуповуються періодично і FPV-дрони, і дрони. За кошти міського бюджету ми закуповуємо мавіки, і не тільки мавіки, передаємо нашим силам оборони. Сьогодні у нас бюджетна комісія на наступну тижні планується сесія міської ради, на якій також будуть додатково виділені кошти на сили оборони і на закупівлю, зокрема, безпілотників для наших сил оборони. Бажаю всім якнайскорішої перемоги, впевнені в перемозі. Тому слава Україні, все буде Україна!